Американцям бракує нашої ініціативності, нашої активної ініціативи і реальних програм дій гіперядерна зброя, яка появилася в Росії, в США і сьогодні в Китаї. Оце тут питання стоїть уже глобально, і ми знаходимося в епіцентрі в гарячій точці. Ми тут uh -huh. нажмемо, розуміємо. Там ми можемо домовитися. Тобто дерепаска це лише початок і далі буде. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політека. Голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках. Микола Маломуш, мій сьогоднішній співрозмовник. Пане Миколо, радий вас бачити да, взаємно. Доброго дня. Міністр оборони США Ллойд Остін приїхав до Києва в рамках робочого візиту. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Також він зустрівся із міністром оборони Андрієм Тараном. Зробив глава Пентагону ряд заяв. Він заявив, що США будуть сприяти досягненню України критеріїв повноправного членства в НАТО. Також міністр Остін наголосив, що. Росія почала війну на Донбасі, і саме Росія є тим каменем, який перешкоджає мирному врегулюванні, і саме Російська Федерація почала порушувати територіальну цілісність і суверенітет України. Також підкреслив, що жодна третя країна не має права на вето на вступ України до НАТО. Звісно, що тут йдеться. Щодо Російської Федерації в контексті останніх заяв, які лунали з вуст Дмитра Піскова, так, прес-секретаря Володимира Путіна, і тут, в контексті а, приїзду очільника Пентагону, а, і беручи до уваги ті заяви, які лунали, виникає питання, які конкретні дії стоятимуть уже після цих заяв, і все ж таки, якою а, була мета візиту Остіна до Києва? Ну, першу чергу, ми повинні виходити з того, що були стратегічні домовленості між Байденом і Путіним щодо е, стратегічних питань, безпекових, в першу чергу. Це і не розповсюдження ядерного збройного стратегічного характеру, тактичного рівня. Відповідно, вирішення проблем в гарячих точках, включаючи Іран, Сирію, особливо Афганістан. Після виведення військ зрозуміло Україна і Крим. Але ці теми звучали планів регулювання. В першу чергу Донбас не було визначено конкретних критеріїв, крім мінських угод. Тобто який механізм не був визначений. Тому поїздка інулад Москву, а ось в Київ це були вже так скаті моделі реалізації цих домовленостей. Що негативно, що фактично за межами України і без участі України. Ці переговори ось на стратегічному рівні і на робочому рівні Нуланд Розуміло, що Остін прибув для того, щоб все-таки визначити і позицію США відносно України, тому що вона не була заявлена, і в багатьох виникало питання в українців і в українського керівництва в союзників по НАТО і в штаб-квартирі НАТО в Європейського союзу і третіх країн, включаючи Росію. Яка ж позиція буде США? Наскільки вона готова підтримати Україну в плані інтеграції до? НАТО в першу чергу і в форматі протистоян з Російської Федерації. От зрозуміло, що це позиція не конфронтації, а позиція десь може констатації фактів підтримки і сигнали, включаючи Росію, що США буде активно підтримувати Україну. Першу чергу так скрив формування моделі, яка б забезпечила стандарти НАТО, і підтримка особливо в зонах небезпеки: це Чорноморський регіон, це першочергово, і в системі озброєння і безпеки, а також тих стандартів, які повинні бути в збройних сил України. Ну це загальна риторика, яка дійсно вона реалізується поетапно от тактичного рівня. З іншого боку, його місія була все таки дати в деякій мірі і сигнал Росії після заяв. І публікацій першого заступника секретаря голови Ради безпеки Росії Медведєва. Коли він казав, що це не самостійна країна. Після того, коли і Путін, і Пісков заявили, що вступ НАТО в Україну – це червона лінія, коли вони застосують різні методи, включаючи так, натяки, що це будуть і військові операції, якщо тут було, вже ми вступаємо в НАТО, розміщатися ракети, зрозуміло, що вони будуть, як вони сказали, діяти адекватно, а це не тільки політичними і дипломатичними методами, а й використовуючи військовий сектор, безпековий сектор тобто це може або оригінальні конфлікти, або більш навіть глибокі військові Рації цій ситуації США не могло мовчати, і тому візит Остіна якраз і демонстрація Росії про готовність підтримати Україну і в євронтичних спрямуваннях на противагу заяви Росії, що ми не боїмося Росії і ми підтримуємо Україну якраз в цих спрямуваннях. З іншого боку, це зрозуміло, що ми забезпечимо паритет в Чорному морі, а перспективу Азовському морі з іншими союзниками: з Грузією, Румунією, Болгарією, США, Україною, тобто і цей формат. Але що ми маємо з ну, останньому залишку, як ми в сухому залишку, ми маємо дійсно стратегічні сигнали. Ми маємо заяви, маємо окремі програми, які забезпечують нам, наприклад, поставку тактичного рівня озброєння і медпрепаратів, медтехніки, наприклад, автомобільної техніки, але ми не маємо стратегічної позиції підтримки і угод щодо. Підтримки в безпековому секторі, оборонному секторі, які б юридично гарантували якраз таку підтримку і такі, тобто, не вистачає конкретики. Ви хочете не, сказати, да, є позитивні сигнали щодо підтримки України, є сигнали Російської Федерації про готовність США ефективно протидіяти тим загрозам, які з боку Росії щодо України будуть виникають в першу чергу в морі. Воно було акцентовано і зрозуміло на суші. От, але не відпрацьована модель, як заявив Зеленський, це в плані реалізації домовленості з Байденом, коли він був в США. Ну вона повинна бути ні там, не були підготовлені проекти і не підписані на рівні президентів двох країн, ні сьогодні на рівні міністрів оборони не підписані конкретні програми дій, які були юридично зобов'язуючі для США і України. Плані підтримки, наприклад, це форма іде на безпеки і оборони, системи ППО, наприклад, розміщення військово-морських сил разом з іншими учасниками Чорноморського регіону, які б не дозволяли Росії проводити різні операції проти України або взагалі домінувати в Чорноморі. Тобто цей конкрет немає. Але є поки бажання, є відповідна риторика на підтримку, і я боюсь, що вона може бути нереалізована. Чому тому, що в такому форматі десь більш глобальної політики такі гострі кути вони не ставилися ні Байденом. Ну зрозуміло, що під час візиту Нуланд точно же це питання не стояло так гостро. Пане Микола, але погодьтеся, що подібні слушні, влучні, класні заяви щодо підтримки України її суверенітету та територіальної цілісності ми чуємо починаючи з 2014 року, і от зокрема, ви акцентуєте увагу щодо не підписання певних. Угод, там, рамкових, важливих для України, тобто знову лунають одні меседжі. Хто гальмує процес щодо конкретизації певних речей, щодо підписання певних угод? Не допрацьовує українська сторона. Американці, можливо, хочуть обмежитися лише словами підтримки. Ви знаєте більше, да я з практики відносин із адміністрації Байдена, але ще Обами, коли Байден був віцепрезидентом. А Блімкін і Джек Селіван, радник з питань безпеки, були помічниками, тільки у Байдена. Ми тоді обговорили ці ситуації, і сьогодні воно залишається актуально. Вони кажуть, дайте свою програму дії, яка була виважена, яка була цікава нам, американцям. Вона була реалістична. О, це формати і глобальної безпеки. Наприклад, і співпраця в окремих гаусах, космічних такі, оборонних, ліктобудівних, суднобудівних, радіотехнічних, кібертероризму, от і інше інші, інші, де ми зв'язали б наші інтереси, це одна складова. І на цьому фоні ми вийшли на модель, яка б забезпечила в рамках глобальної безпеки і нового світопорядку. вийшли на зняття цих великих напруг разом з американцями, європейцями, китайцями, турками, японцями, які б формували вже нову модель. А тоді разом з Росією, як змусити Росію піти на такі поступки по Донбасу, які відповідають міжнародному праву і інтересам і законодавства України. Тобто, американцям бракує нашої ініціативності, нашої активної ініціативи і реальних програм дій, які враховували інтерес США, Європи, реалії в першу чергу, але інтереси США, Європи в цьому регіоні, інших союзників і ін їхніх, і наших ми говоримо, і були аргументами для Російської Федерації. Зараз давайте тут конкретизуємо, Що ми такого цікавого? Амбітно можемо запропонувати американцям, щоб і нам було добре, ну в контексті е, тих проблем, які у нас є, особливо на сході України. Перша тема, яка звучить от, на всіх світових формах, закритого типу, де ми приймаємо участь я безпосередньо раз півроку, там звучить питання глобальної безпеки, недопущення к е, нової конфронтації на рівні так сказати, країн учасниць це перше США, Європейського Союзу, НАТО, Російської Федерації, Китаю, наприклад, інших країн не ядерного клубу, а які мають ядерне озброєння. Гаряча точка одна із них, яка звучить як дуже проблематична і загрозлива це Україна, це протистояння Російської Федерації, це постійно позиції Росії щодо активних дій в плані контролю України і, можливо, навіть терени Східної Європи. Оце тут питання стоїть уже глобально. І ми знаходимося в епіцентрі, в гарячій точці. Її треба зняти, особливо зняти. Зацікавлені американці, щоб тут якраз не було такого форпосту гарячого. Ну стратегічно так. Да. Тактично може ні. Чому тому, що ну вигідно, щоб Україна деякий мірі потестела Росії, от нам давати якесь озброєння, може частково фінанси, і воно тягнулося безкінечно. Це тактичний рівень. Стратегічно, якщо ми говоримо про новий світ і новий мир, як уже проголосив і Байден, і всі інші учасники Європейського союзу, а навіть уже й китайці про це говорять, то мабуть на цей формат треба виходити. Оце формат. Майбутнього стабільного світу, а без вирішення питань на Донбасі, Крим, окрема ще тема, цього, цієї теми не буде. Це глобальна аргументація. Є конкретні аргументи. Розуміло, що в цій ситуації, якщо ми йдемо на співпрацю з Америкою, не тільки в безпековій сфері, а розвідувальної сфері, ми маємо дуже потужні можливості, по, наприклад, по міжнародному тероризму. США дуже чутливо до цього ставиться. Ми пам'ятаємо 11 вересня, як вони спрацювали. А ми маємо ці ресурси, які навіть тоді попереджує про такі е, варіанти, які готуються. Це ще одна тема надзвичайно потужна і чутлива для любого президента, для будь-якого керівництва США і Європейського Союзу. Наприклад, це співпраця, яку вже треба започаткувати було при Зеленському, рекомендувалось в космічній сфері, наземний старт, зеніт, морський старт разом з американцями, Єврокосмосом, натовцями. Пов'язує наші стратегічні інтереси в космосі, обов'язково. Це багато темп кібертероризму. Ми маємо надзвичайно потужні можливості, не гірші ніж США. Ми вели переговори з американськими корпораціями, які займаються проблематикою. І вони були здивовані, що Україна має в деяких форматах КПІ, Академія наук, Радіорозвитка України кращі зразки, чим у них. Не об'єм сьогодні, де вони прямо Байден говорить: давайте припинимо кібертероризм і кібератаки. Супер. Важливо, і ми маємо для цього серйозні можливості. Я вже не говорю про спільні проекти по авіації, по космосу, регіональне співробітництво, де ми пов'язуємо стратегічні інтереси і практичні Тільки інтереси. Тільки ми не залучаємося або нас не залучають. Ми не пропонуємо цих проектів. Їхав президент США. От він не був готов з цим пакетом, який працьован до того за декілька місяців, і підписати ці угоди. А ну, щоб з почав през не допрацював, не допрацювала випадки. команда президента, тому що немає професіоналів, які це вміють робити і мають відповідно контакти з країнами учасницями Пане Микола, от щодо контактів, знаю, я ж особисто, тому що з вами вже не перший рік ми спілкуємося. Що у вас є багато колег, знайомих та когорта осіб, яких ми звикли назвати міжнародні партнери? От, давайте так чесно на правду кажучи, наскільки вони зацікавлені в сильній Україні. Я просто скажу розумний блок. От навіть якщо ми говоримо, Ентоні Блінкен, наприклад, або Локхід, наприклад, а той же Маск, вони зацікавлені в Україні, але під конкретні інтереси США, наприклад, держдеп відносно моделі глобальної безпеки. Якщо ми говоримо, що нас використовують використовують як тактичну зброю проти Росії. Цей формат не працює, і ми так і будемо знаходитися під цим форматом. А якщо ми говоримо ми маємо власну позицію і піднімаємо рівень співробітництва на багато вищий формат і стаємо суб'єктами міжодних відносин за рахунок цих, -цих проєктів проектів і глобальної безпеки, і миру, і комунікаційних форматів Європа. Україна, Росія аж до Китаю, там і тому подібне. ми формуємо нову модель світопорядку економічного, безпекового, інформаційного і тому подібне. При підтримці в першу чергу наших союзників Заходу, а пізніше ставимо умови Російської Федерації. І вона, зважуючи на Терезах, той же Путін, я прямо скажу, знаючи його хорошо особисто, він буде поступово йти на ці поступки, але не під приводом тільки санкцій. І нескільки санкцій. а під приводом того, що це супервелика необхідність і для нього, але воно було тоді зроблено, наче в рамках так сказать, якихось системних глобальних домовленостей. От, згадали. Ви щодо санкцій, було ж повідомлено, що білий дім розглядає таку можливість щодо е зменшення обсягів цієї санкційної політики. Яку застосовують вони взагалі і не лише до е, Російської Федерації, а також і до ряду інших країн, тобто Америка розуміє, що е, не те, щоб там суперечить можливо там загальнонаціональним інтересам Сполучених Штатів Америки, ця санкційна політика, яка спрямована на покарання або на приборкання е, там держави або певних осіб? А ну наскільки це може вдарити по Україні, якщо Сполучені Штати Америки почнуть так поступово степ степ відмовлятися від такого тиску? Як Ну, Байден прямо заявив, що політика санкцій і сили не не спрацювала, тому треба відпрацьовувати альтернативні проекти. От те, що ми одноразово і на нашому каналі говорив на програмі. От і ці альтернативні проекти в інтересах України повинні працювати Україна. От. І ми буває більш гнучкі в цій ситуації, ніж американці. Тому що спочатку була тема, так сказати, ну, дотиснути Росію, наприклад, санкції, якісь інші обмеження там, і тому подібне. Зрозуміло, що ця тема повинна на пікових ситуаціях працювати. Але для цього треба об'єднати всі зусилля, щоб це були реальні санкції. Воно так не вийшло. Тому в даній ситуації треба шукати альтернативи, які сьогодні критичні будуть. Ну, а якою може бути альтернативою санкціям? Альтернатива нові глобальні інтереси і американців, європейців. Інших учасників я ще раз підкреслюю, що це питання наприклад, глобальної безпеки, це обмеження стратегічних ядерних зброй і контроль за ядерним зброєю світу. Це учасники всі ядерного клубу, включаючи Російську Федерацію. Тут є консенсус між Байденом і Путіним. На цьому фоні треба знімати проблему можливо нової конфронтації між ядерними країнами. Гаряча точка України. Я ще раз говорю, що цю тему треба зняти, але під приводом системних стабілізацій. Озброєння малої середньої дальності, які сьогодні вже на порядку дня стоять надзвичайно важливе, тому що калібри інші можуть бити по всій Європі. Точно так же американські вже новітні озброєння. Гіперядерна зброя, гіперядерна зброя, яка появилася в Росії, в США і сьогодні в Китаї, буквально на днях. Це та, що знищить світ, людство. Якщо ми розглядаємо сценарій конфронтації, те що Рів Остін, наприклад, у нас в Україні, це може тактичний рівень, може поступово і зняти на звичайних так ска діях дипломатів, так ска політиків, лідерів країн. А якщо це глобальне протистояння і війна? це практично перспектив не буде. Це не важіль впливу, включаючи на Росію на Путіна, що Путін не буде, і росіян не буде, і американців, і українців, і китайців. Нікого. Це ще один фактор важливий. А модель якраз та, яке знімає проблему ну, глобальне, боротьби з тероризмом, ковіду, наприклад, якщо ми говоримо, це глобальні проблеми сьогодні є, де об'єднуємо зусилля. А тут ще ми цілі проекти, як ти ми ти ж ми сказали, і оборонний, і космічний, які не просто космічні, це контроль, фактично моніторив всієї землі. Всіх ресурсів землі і екології, і е, надр, і е, е, економіки, і фінансів, і боротьби з тероризмом, і все, що тільки шевелиться, якщо ми говоримо. І, можливо, загрози, які можуть бути, це та модель, яка об'єднує інтереси. А тут ми повинні бути учасниками цих моделей. Але щоб ми були учасниками, ми говоримо і нашим всім партнерам, не тільки західним, а й китайським, японським, турецьким. І російським. Ну, давайте вийдемо з цієї ситуації. Треба прагнути бути учасниками процесу, а не лише. Тоді ми в цій ситуації вийдемо. Мало Бажемо того, коло... ще mm -hmm. важливо, щоб тут були учасники з української сторони, які мають глибокий контакт і систему довіри з особами, з Байденом, Брімкін, наприклад, е, якщо ми говоримо, може, Джонсоном е, Великобританія. Макроном про великобританію будемо окремо говорити в контексті майбутнього візиту президента Зеленського на Туманне Альбіон. От пане Микола, Вікторія Нуланд, заступник державного секретаря США, вона відвідала Москву, зустрічалася з помічником Путіна Ушаковим, і е, мала ж зустрічі з Дмитром Козоком, заступником голови адміністрації російського президента. Що вам відомо щодо підсумків цієї зустрічі? Першу чергу треба чітко уявляти, для чого вона прибула. Вона прибула в плані так сказать, уже підготовки тих. Проєктів, які були домовлені в Женеві між Байденом і Путіним, це не була місія тільки по Україні, не скільки по Україні, от якраз питання глобальної безпеки, от те, що ми реально вже знаємо, тим більше маємо контакт з офісом Нуленда. Ну і частково є оперативна інформація по Росії. Дійсно, це питання глобальної безпеки і ядерного зброєння, і недопущення глобальної конфронтації і війни і дії в надзвичайних ситуаціях. Коли виникають загострення на жодних рівнях, як зняти цю глобальну проблему, наприклад, виникших загроз не тільки ядерних, безпекових, регіональних, важлива тема була гарячих точок, включаючи в першу чергу, Іран звучало. Як вийти і поновити ядерну угоду, яка була припинена Трампом. І Байден обіцяв ще в 2021 році фактично завершити цей процес. Тому це стояло на порядку дня, щоб міністра, а це заступники міністра законних справ Росії. А Нуланд заступник держсекретаря, от відпрацьовував. це їх тема. Збиралися в відні, а тепер вже в двохсторонніх тобто, рівнях. Тобто, Донбас не був провідною темою? Донбас був десь на п'ятому сьому місці, якщо ми вже говоримо. Оце це не була основна тема. Хоча е, констатували, що це надважлива тема в плані зняття цієї напруги на з Остіном, який говорить це протистояння. Ну він військовий зрозумів, що він націян був на такі формати силового протистояння підтримки, можливо, так Можливо, створення нових умов для протистояння Російської Федерації в різних регіонах, включаючи і сушу, і море. А сві е, була навпаки. Місія знятися напруги. І яким чином Росія нав'язувала зрозуміло мінський формат? Однозначно, з формою штаймара, мало того, була аргументація, що цей формат підписав президент України в Парижі. Тобто, це ми маємо оперативну інформацію, що Росія на це ставку робила. Що це не просто підписання. Представників або учасників так сказати, ну, від держав, або представників Но. оцих брови він є публічним і добре відомо нам да ну тому в даній ситуації вона давила на нули, що цей формат особливо козак був відповідно відпрацьований. На рівні перших осіб держави Україна з цим погодилася. Сьогодні не виконує відповідно мінські угоди, як було би запропоновано президентами і канцлером іншим учасникам. Але ж президент України наполягає так вперто на зустрічі із Путіним. А от Пісков каже: ну складно розмовляти із Зеленським. Ми бачимо, що Росія зайняла жорстку позицію. в Плані змусити нас іти по сценарії Росії по Донець Донецьку першу чергу. Вони першу чергу виділили формат двосторонніх відносин без Донбасу і Криму. Ми з цим не погодилися принципово. От, і все-таки поставили пріоритет, що це повинен бути Донбас. Але вони парірують тим, що ми тоді слідуємо за сценарієм мінських угод, але в редакції Російської Федерації це було нав'язано Нуланд. Нуланд не заперечував. Принципово, що мінські угоди це єдиний формат, який би забезпечив реалізацію е, регулювання ситуації на Донбасі. Так, да, дійсно вона ставила питання відносно того, що потрібно це робити з принципу те, що я підкреслюю, підкреслив права з врахуванням позиції України, тому що вона потерпає від конфлікту. Якщо Росія говорить що не учасники, так а чого ж ви так вже тоді нав'язуєте якусь позицію? Причому ми тут, по якому рахунку? Вас тобто, там Так. То консенсус такий був, раз так вас вас там нет, значить давайте йти за сценарієм відповідно визначеним інтересами України і законодавства України, і міжнародного права, тому що це порушений принцип міжнародного права. І цей механізм, давайте ми його задіємо в практичній площині. Поки обговорили на рівні так сказати, що ми будемо рухатися цим же форматом, підтримувати. І з боку США може бути виділений спецпредставник, от, який може працювати в форматі або трьохсторонніх відносин україна Росія, Київ. Або в форматі нормандського формату, також Курт Волкер 2.0, так? так да. От тому в даний момент е, це початковий етап можливо діалогу Росії, е, США щодо України. Ну на жаль, ці теми не обговорюються з Україною. І як сказав президент Зеленський, я точно не знаю, що говорив АНУ з Козаком і з іншими заступниками міністра справ щодо України. Можемо лише здогадуватися, пане Микола, ще одну таку тему, точніше, новину хотів би з вами обговорити. Агент ФБР. Прийшли обшукувати будинок російського олігарха Олега Дерипасху в Вашингтоні. Представник ФБР зазначив в коментарях. Що бюро проводить правоохоронні дії в будинку, але в певній деталі вирішив не вдаватися. Я нагадаю, що Олег Дерипацька – це мільярдер його компанії, провідні світові виробники продукції з алюмінію. У квітні 2018 року на нього наклали санкції Міністерства фінансів США. він знаходиться під слідством у справі про відмивання грошей і звинувачується в загрозі життю конкурентів незаконному прослухованні телефонних розмов з державними чиновниками та участю в здирництві та Рекеті, от, зокрема, бачимо цього добродія, пане Дерипаску. Що ви про це думаєте? Що відбувається? Чому взялися за нього, враховуючи ну його певний статус і зв'язки? Ну, в першу чергу, це контрдії США на ряд заходів, які проводить сьогодні Росія, так скажуть ну пов'язаний із агресивною позицією Росії, от і це сигнал Путіну. Тому що велика частина олігархів, які находяться або за кордоном, або фінансові ресурси знаходяться за кордоном, знаходяться під контролем США. Це один із важливих впливів, про який ми говорили. Неодноразово як можна змушувати так сказати, російське керівництво на почутливим питанням домовлятися. Тому в даній ситуації оцей весь набір тіньові схеми, рекет, так ска загроз в життю це модель, яка працює в кожній корпорації в Росії, але й в інших країнах. Тому е, цей пакет, який сьогодні передає ФБР, воно вже давно відомо було. Єдине, сьогодні була політична воля, щоб розпочати цей процес і в деякій мірі е, створити умови переговорної позиції навіть Путіна в цій ситуації. Хоча Сам Дерипаска і його відповідно весь великий холдінг, тобто його вся корпорація яка працює, вона ефективно співпрацює з американськими корпораціями. Лохкіт, наприклад, або Боїнг або іншими, тому так. що колосальна кількість і необхідність поставки алюмінія. Тому з одного боку вони на нього накладали санкції, тоді частково знімали санкції, то тепер знову накладають. Ну, там така а тепер... ціла санкційна історія. Пане Миколе, ви кажете про те, що от, розпочаті слідчі дії ФБР, це по суті сигнал Путіну. Давайте розшифруємо цей сиг... Що передають Путіну? Який меседж саме важливо, що вони практично вже взяли під контроль великий так скажіть пакет його бізнесу, який контрольований його представниками тим же Дерипаскою. З іншого боку, в рамках того великого проекту, де ми звучали в деякій мірі Пандора Пейперс, от визначені ресурси самого Путіна його ще інших учасників. І це перший, як от говорить, перший пішов. От перший, так та вже показала, що є всі матеріали. Що є всі підстави, і це початок великого, так сказати, формату розслідування по всім тіньовим грошам путінського точніше самого Путіна. Ми приблизно і разом з американськими і європейськими колегами, включаючи британські, відповідно мішість, що Путіна. Найближче оточення, ну фактично, його знаходиться 1 трильйон 250 мільярдів доларів в різних так скій в шорах і в різних форматах банках за кордоном офіційно ж Путіна називають найбагатшою людиною на землі світу. От ми приблизно таку суму баємо. і такі представники, як Дерипаска, це та скать одні великі острівки, які забезпечують цей процес, якраз і. Поставки і мимо санкцій, так сказать, проводять операції з тими ж американцями з великими холдінами і концентрують великі фінансові кошти. Тепер питання постало, що Путін був договороздатний І не скоріше, не скільки по Україні. Тут має це для України, в деякій мірі по Донбасу, а скільки в двосторонніх відносинах, щоб були поступки з порядів регіонів, тому що ставиться питання відносно ну, глобальної геомонії от і відносно регіональної. І глобальне в цілому, і безпековий, і енергетичний, наприклад, і потім вже Ірану, як ми говоримо, тому що там особлива позиція. Іран схиляється на підтримки Російської Федерації, щоб поступки були реальні. Розуміємо, сигнал дається, ми тут угу. нажмемо. Розуміло, там ми можемо домовитися. Тобто Дерипаска це лише початок і далі буде. А Дерипаска початок для е, активних, неофіційних глибинних переговорів з надзвичайно чутливих тем. Політичних, безпекових, фінансових, особливо регіональних, які сьогодні хвилюють США, ну і його союзників, пане Миколо. Ще хотілося б декілька слів сказати щодо Pandora Papers. Ви зокрема згадали цей офшорний скандал, інцидент. Можемо по різному говорити Справа в тому, що це все відбувається за участю Володимира Зеленського. Я думаю, що ви також уважно дивилися, або читали інтерв'ю Володимира Олександровича, він коментував цю історію. Ваші враження, ваші емоції. Що ви в цілому думаєте про цю розумію? Ну, першу чергу, як воно виникло, тому що зразу було озвучено, що це попередній президент, що це Петро, що це тоді Петро Порошенко було сказано олігарх там і тому подібне. От я просто можу розшифрувати трошки підвал цього всього, перебуваючи в Вашингтоні десь півтора року назад. На закритому засіданні, де були учасники спецслужб, от звучало питання відносно розшифровки всіх та скатінніх схем і розкриття всіх офшорів. І країни учасниці а це всі країни світу, практично, першою США, Канада, Європейський Союз, погодилися і китайці, і японці, і інші учасники, все-таки е розслідуємо всі тінь схеми і всі офшори. Звідки, чи і тому подібне, спочатку в плані аналізу ситуації. А тоді в плані виявлення якраз сіньових потоків, фінансування тероризму, корупційних схем і тому подібне. Тому уповадь тільки на Порошенка, тому що Порошенко там сам учасник в багатьох ситуаціях і просто він не був озвучений. А ну, цей... це інший кейс да, Панама да, да, Панамас. А тепер ми говоримо про Зеленського. Подону, Чому так? виник в першу чергу? Ну, виникла політична позиція, все-таки показати, що є президенти, прем'єри. Країн, які розслідуються, що вони задіяні в цьому цій схемі або до президентства, або прем'єрства, або під час. Тим більше, ряд уже прем'єрів, і ми бачимо, президенти подали відставку зв'язку з цим. Наш президент не подав. А тепер, що я думаю, а мав подати. Мав подати. Чому? Тобто, Зеленський, враховуючи те, що оприлюднило в цьому зокрема кейсі офшорному, Пандора Пепрас, Зеленський, мав подату відставку. Постав відставку. У свій час за плагіат міністра оборони Німеччини подав відставку за таку ж ситуацію. Прем'єр Ісландії при Порошенку Ще коли тут був Порошенко, а Прем'єр Ісландії точно так же публікація була по, по офшорам, якими ще до того за багато років точно подав відставку. Так, у Зеленській є аргумент, це все було до президента. А тепер я розказую: ну, якщо щось хтось якісь гроші ховав від е, оподаткування, використовуючи різні схеми, от е, тим більше питання пов'язане з тим, що треба провести розслідування, і по перерахуванню на статутний капітал від Приватбанку, от, це все питання для слідства сьогодні. Є підстави для розпочати кримінальні провадження. От і якщо ці питання звучать, вони були до президентства чи після президентства, але вони викриті в цій ситуації логічно, що президент, можливо, так сказати, якщо має ще європейський формат етики, пішов відставку, тому що питання до нього конкретно. Він, якщо орієнтувався, наприклад, я готуюсь на президента. Якщо за мною є такий бекграунд, я знаю, То що треба я, було там, ці питання закрити. Я так? тікав, я наприклад не платив податки. Я отримав щось від Приватбанку, я б не пішов би на кандидата президента. Чому? Тому що я знаю, що в мене є гріх величезний порушення закону, моральні якісь проблеми і тому подібне. Хоч ми говоримо, що да, офшор наче законно. Але вивод капіталу треба подивитися, фінансування, яке йшло, яким чином? Це ж може просто офшор законний на даній ситуації. А сам механізм, саме важливо, хто сьогодні прикриває, як гроші йшли. На якій підставі вводилося, як туди вводилося гроші проват 40 мільйонів, і інші це треба провести розслідування. Якщо говорити про наші правоохоронні органи. Хто це має займатися? А на даний момент По ідеї, це повинно займатися набу, тому що воно єдине уповноважено і ДБР. Оце ті органи, які сьогодні мають повноваження для проведення таких слідчих А ви зрозумієте, дій? що вони не будуть сьогодні? Нічого? Цього не буде. Є. Це буде відповідно розслідування при можливо новому керівництву держави і нових правоохоронних органах, які дійсно проведуть ефективне об'єктивне розслідування. Я сьогодні не можу стверджувати, що там повністю вже встановлені якісь факти, але попередні ознаки, як юрист, кажу, можливого скоєння злочину відмивання грошей. Перерахування коштів, наприклад, того ж Приватбанку, перерахування і купівля е, нерухомості е, цієї структури юридичної великої в Лондоні, наприклад, в Італії. От це викликає питання. Тому що так просто е, такі кошти великі не крутяться. І фінансовий резерв США фінансоротка США відслідкову ці долари. Воно буде доведено до завершення. Якщо не нашими показвічними органами, воно пізніше може бути і нашими партнерами проведено розслідування. Я єдине, щоб не хотів, щоб це був важливий вплив на Україну. Наприклад, вони розслідували і будуть відповідно а може використовувати проти України. Можуть же використовувати можуть. Тому що ще логіка велика. Всі спецслужби світу, включаючи навіть партнерські, дуже активно використовують проти того або іншого політика, або в позитивному форматі. Ми маємо, ми не трогаємо цю ситуацію, але ви виконуєте такі-то функції. І ще один момент: це США сигнал дала нашим, що да, ми контролюємо. В випадку чого ми можемо це все розшифрувати глибинно і будемо розшифровувати. Але тут скеровують багато позицій тоді України. Як пам'ятаєте, Порошенко приходив, приїжджав вже віце-президент і говорив, от так, ріши питання з генпрокурором. Однозначно, з іншого боку, і це був Байден. Да. З іншого боку, сигнал подав, хто нам? Путін через кого через Медведєва сказав, мав хто звернув увагу, що е, Володимир Зеленський в наші гроші заробляв і використовував різні схеми. Це вже прямий, я кажу, натяк, як керівник оперативного рахунок. Медіапродукти медіапродзв... 95-го кварталу вони продаються. Вони продають сьогодні. І транслюються вони, в в Росію. Вони федерації тоді напрацьовувалися. На Росія прямо дала натяк президенту, що ми володіємо всіма схемами. І якщо ти будеш так сказати, вести дуже так сказати, жорстку політику відносно Росії або десь якісь рухи робити, ми це можемо використати. І ще один момент важливий: якщо ми дуже хочемо Москву, от, і Путін на якомусь стави погодиться, коли буде готовий, то цей кейс йому буде так пред'явлений, що президенту буде мало місця. Я скажу, тому що в плані безпеки нашого президента сьогодні їхати в Москву не можна. Пару можна того. зустрічатися на нейтральних площах. б ви порадили Андрію Борисовичу Єрмаку. Андрію Борисовичу Єрмаку я порадив би піти в відставку. І що прийшов ефективний керівник адміністрації, який не заганжував ні на які політичні сили, ні на зовнішні сили впливу. А прийшов ефективний е менеджер, який забезпечував діяльність президента, глибокий, досвідчений, з командою і відповідно підготував нову стратегію розвитку для президента, який би пішов цим шляхом. Так, давайте тут поставимо три крапки: з якою метою Володимир Зеленський наприкінці жовтня відвідає Великобританію. Візит це анонсував Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України. На території туманного Альбіону про що говоритимуть з Борисом Джонсоном, і не лише з Джонсоном, Британія одна із тих країн, яка має умовно кураторство щодо України. Це той формат, який в деякій мірі контролює політичну ситуацію в Україні і скеровує. От форматі і реформ, в форматі, десь можливо, особливо тих схем, які Являються надзвичайно чутливим і для Зеленської і команди Зеленського діючих представників бізнесу України і попередніх, навіть президентів України. Я просто знаю, що хорошо керівництво Мі 5 Мі 6 це контрозвідка і розвідка Британії. Вони цим системно займаються разом з американцями. У них там фактично обмін повної інформації. Тому. В даній ситуації я думаю, що з одного боку це буде ну би декларувати е, наша позиція, що ми маємо сьогодні новий етап розвитку відносин з Британією, особливо в безпековій сфері, наприклад, по Катерам, нашому Азовському Чорному морі, де будемо купувати в них, і вони будуть забезпечувати формування бази, наприклад. Нова ну, модель, можливо, економічного співробітництва в тій же космічній сфері, в аграрній сфері ми говоримо. Але внутрішня, якщо ми говоримо суть, саме важлива тут суть, це будуть домовленості, які моделі були рекомендувати Британія нам. Тобто, Пандора Пейперс тут ні до чого. Пандора Пейперс тут точно також присутня, тому так. що один із активних. Викривачів, це спецслужб Британії міщі. і це політика Британії Мішізда. І наприклад, я всіх їх знаю керівників Мішіз. Сьогодні вони радники е, очолюють так. групу радників, і вони якраз цю тему формулюють як. Все-таки тиснути на Україну, і це буде один із практичних так, механізмів. Можливо, пане Микола, саме Пандора Пеперс і підштовхнула до організації цього візиту Зеленського. Я думаю, Британії. що Зеленський хоче домовитися, включаючи маючи контакти з директором Мішист, яким він чомусь зустрічався в Великобританії. домовитися, щоб цю тему зняли. Я просто можу стверджувати, що вона просто не буде знята, тому що так не діє. Так ми прийшли там, домовилися все. Під якісь будуть конкретні зобов'язання. Оце, що може бути негативно. Єдине, що сьогодні ми повинні йти дуже. Відкритим шляхом, навіть з Британії, щоб не було ні в кого ні в суспільства, ні в інших пар партнерів ніякого е сумніву, що ми діємо чесно і не Пане маємо владе, якогось подвійного дна. Ви, як ніхто, знаєте, як е функціонують спецслужби. А що може задовільнити 6 щоб вони оцю тему з офшорами Зеленського зняли з порядку денного? Ну, простіше кажучи, пробачили, закрили очі. А тут я думаю, що все таки погодження з тими важливими інтересами і Британії і США, які стосуються Росії в першу чергу. Це ефективне економічне протистояння, безпекове протистояння, розвіддіяльність, яка е, їх цікавить тут на цьому терені. Я знаю прекрасно. Е, ну зрозуміло, що можливо якісь економічні пріоритети, які можуть бути визначені для Британії як важливі, От. тобто системні поступки в економічній безпековій розвідувальній діяльності і загальнополітичній діяльності це буде пакет, який буде запропонований. Де він запропонований будь? Я просто можу сказати, я там був це відповідно бункер. 6 метрів так сказати, товщини, обмежено різними системами захисту. І там ніхто нічого не чує. І там є бункер. І не там лише бункер, там да, в Російській да, Федерації. Пане да. Миколо, дуже вам дякую за цю розмову, за це спілкування. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках, Був гостем нашої студії. Всім бажаю міцного здоров'я і залишайтеся разом із нами на політека. Бережіться.